Привіт усім! Зараз зробимо огляд, що мені прийшло з AliExpress. Отака лампочка. От тут у неї 5 вольт. Отака вона виходить, можна її чіпляти на, що у нас тут? На стінку, на шафу, на кровать. От вона виходить така, чим удобна, тим, що вона світить від, от у неї тут є отвір, щоб на гвоздь повісити, на цей, на крючок якийсь, просто покласти. От можна на такий, ну, що тут у нас лента спеціальна теж можна, от така лампа. От, до речі, теж у неї є отвір. Отвір, де її можна зарядити. І вона світить від... Ну, хтось от пройшов, і вона світить. Зараз чогось вона не світить, до речі. Але вона взагалі світить від... ну, якщо ти йдеш, допустим, ну, наприклад, кудись зайшов, вона на рухи... світить від руху людини. От, наприклад, пройшов мимо, вона світиться. Дуже класна річ. Вистачає її, до речі, на тиждень, якщо вона так висить. Боже, я перевіряла. На тиждень, от, коли вона висить в коридорі. От, і світиться, коли проходжу, там темно. Ну, можна включити світло, але щоб для удобства можна не вмикати. Ну, або якщо вночі встав, вона реагує на рухи і світить, коли проходиш. Коли проходиш, пройшов, вона вимкнулась через пару секунд. От така цікава лампочка. Зараз вона щось не реагує, до речі. Може, забагато світла. Це така умна лампочка. Розумна. От. Скажіть, може, у кого ще такі є лампочки? Пишіть в коментах. Усім дякую за перегляди, лайки, репости. Тут якийсь, до речі, дефект у неї. Невеличкий. Ну, це не заважає їй світити, виконувати свої функції. От, усім дякую за лайки, коменти, репости. До зустрічі в нових відео. Пока-пока! От ця лампочка засвітилася. Отак вона світить. Там можна було, до речі, на вибір вибрати або більш тепле світло, або таке ярке біле світло. От, на Алі є вибір. От таке, така лампа. Тут світодіоди, мабуть, є. От така корисна, потрібна річ. Можна десь на балконі. Вона світить, поки ви є в кімнаті, поки ви рухаєтеся. Потім ви вийшли з коридору чи з якоїсь кімнати, і вона сама по собі ну, вже не світить, вимикається. От. Усім пока-пока.